Наразі немає розвідданих про неминучу загрозу вторгнення з Білорусі, хоча повністю таку можливість виключати не можна. Ви взагалі розумієте, що вже произошло з цією країною? Поки що армія РФ намагається тримати в напруженні українські війська біля північного кордону. Про це начальник головного управління розвідки Кирило Буданов заявив в інтерв'ю New York Times. За його словами, РФ за допомогою активності в Білорусі намагається переконати Україну тримати війська на півночі. Наприклад, РФ влаштовує так звані каруселі, возить солдатів потягом у бік українського кордону, а потім відвозить їх назад. Усе це елементи із кампанії по дезінформації. Довгострокові ризики, звичайно, зберігаються, однак жодні розвіддані поки що не вказують на безпосередню загрозу. За словами Буданова, російські війська не вишукувані в штурмові порядки. Мобілізовані навчаються в Білорусі перед відправленням на Донбас, але на навчальних полігонах не вистачає справної техніки для атаки. Звичайно, було б неправильно скидати з рахунків можливість атаки, але також неправильно говорити, що у нас є якісь дані, які підтверджували її існування. Підсумував Буданов. Готові до будь-якого розвитку ситуації. Сили оборони відпрацювали відбиття нападу агресора на північному напрямку з території Республіки Білорусь. За легендою навчань, повітряний десант та диверсійно-розвідувальні групи противника висаджуються в районі об'єкта критичної інфраструктури. Українські військовослужбовці відпрацювали нанесення вогневого ураження мінометами та артилерією. Взяття противника в кільце, переправи через водну перешкоду, відбиття масованої атаки безпілотників та повне знищення противника всіма наявними засобами. Збройні сили готові до протистояння, зазначив командувач Об'єднаних сил Сергій Наєв, який був присутній на маневрах. Злагоджені і чіткі дії оборонців засвідчили їх готовність до адекватної протидії у разі, якщо ворог намагатиметься здійснити захоплення цього об'єкту. Але немає меж вдосконалення практичних навичок та умінь нашого особового складу. Командири будуть продовжувати зазначене тренування і в подальшому задля доведення дій підлеглих до автоматизму. До справ військових. Військовий фахівець Сергій Грабський з нами на зв'язку. Пане Сергію, мої вітання вам. Вітаю, Стіля. Про Білорусь спочатку пропоную почати нашу бесіду. У головному управлінні розвідки вустами Кирила Буданова сказали таке: немає даних про неминучий наступ Росії з Білорусі. Новий наступ маю на увазі. Інститут вивчення війни каже, що певна підготовка йде, тобто технічна, там якісь шпиталі розгортають, техніку підвозять, але немає кількості людей. Чи погоджуєтеся з такими думками? Так, абсолютно. Саме так воно і виглядає. Треба розуміти, що білоруська територія почала використовуватися противником задля агресії проти України, починаючи з 2014 року. І з весни 2021 року ми спостерігали розгортання там російських підрозділів. На сьогоднішній день ми не бачимо головного елемента загрози, а саме розгортання саме ударних угрупувань, які б свідчили про неминучість вторгнення. Цього ще не відбулося. На білоруській території мобілізація не оголошувалася, а темпи надходження російських військ, поки що є замалими для того, щоб говорити, що в найближчий час, там, наприклад, протягом тижня, двох тижнів до місяця, вони будуть спроможні проводити якісь активні наступальні дії. Навіть більше не зрозуміло подальша доля тих російських підрозділів, які зараз зосереджуються на полігонах і навчальних центрах на території Білорусі. Чи залишаться вони там і будуть входити до складу так званого об'єднаного угрупування союзної держави, або вони будуть перекинути на інші ділянки україно-російської війни. Таким чином робота ведеться, і спостереження за противником є постійним. Але ще раз кажу, загрози того, що противник в найближчі дні або тижні здійснить якийсь сухопутний наступ з території Білорусі, не передбачається, не проглядається. До речі, самопроголошений президент чи диктатор Лукашенко сьогодні в Росію поперся. Дуже цікаве місце, де він перебуває. Знаєте, є така мертва організація, як СНД. У них якийсь там саміт сам з собою, мабуть, з Лукашенко, з Путіним зустрінуться в Санкт-Петербурзі. І причому, що Лукашенко приїде дивитися центр підготовки космонавтів імені Гагаріна. Білорусь ж славиться, я так розумію, космогалузю, супутниками і польотами на
не знаю, там небо. З чим це може бути пов'язано? Чи це якесь глузування самого Лукашенка? Ні, це, як вам сказати, це меседж, направлений на внутрішнє споживання народного населення Російської Федерації і окупованої Білорусі, щоб показати, що, бачите, міжнародні зв'язки існують, Білорусь поважають як нібито повноправного партнера Російської Федерації, вони здійснюють міжнародні візити, обговорюють якісь питання і так далі, і тому подібне. Але якоїсь практичної цілі вони не мають, тому що все, що робиться, робиться за зачиненими дверима, не піддається розголошеннями. Ну, я так скажу, що, мабуть, Лукашенко зробив певні кроки, тому що такий царський подарунок, який був зроблений йому з боку Росії, тобто надання газу за ціною відповідні внутрішньоросійським регіонам, є досить таким серйозним показником. І, власне, те, що вже зроблено, то, що ми з вами спостерігали, тобто підготовка Білорусі, ну, як мінімум, передача аеродромної мережі Білорусі в користування російським повітряно-космічним силам, свідчить про те, що робота ведеться, але це вже робота подібна до підводної частини айсберга. Пан Сергію, я от думаю, ці російські танці на російській білоруській території, а чи не може бути це таким відволіканням? Бо от інформація, оновлена від Генштабу, повідомляє там, що росіяни перекидають на фронт залізницею більше особового складу і техніки. Помітили певну активізацію. Можливо, це відволікання від, я не знаю, там якоїсь нової хвилі атак на сході, можливо? Це, я так припускаю, от ваші фахові думки про це. Ну, ви знаєте, я скажу так, якщо ми бачимо підготовку противника на східних і південних напрямках нашого фронту до подальших дій, і найбільш об'єктивно і доцільно розглядати саме спроби наступу на тих ділянках фронту. В такому чині ми можемо говорити про те, що білоруський напрямок дійсно буде розглядатися як напрямок, який має основне призначення, що полягатиме в тому, щоб відволікати підрозділи Збройних сил України, сковувати наші війська, але говорити про те, що якийсь потужний наступ може бути здійснений з цієї території, я б не став. Тому саме так, в подальшому при плануванні оперативних дій противник буде розглядати територію Білорусі як такий відволікаючий фактор, проводячи певні демонстраційні або провокативні дії. Власне, до демонстраційних дій оці навчання та постійне перекидання техніки, озброєння, особового складу і відносяться. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.